Перший його рік в Англії видався дуже складним. Ярмолюка одразу відправили на обкатку в Бренфорд Бі. І там, після кількох симпатичних матчів, Єгора почали переслідувати травми. У підсумку, за весь сезон він встиг зіграти 26 матчів і зробив 5 результативних дій за дубль. В основній команді з'явився лише раз у матчі Кубка Ліги, рівно рік тому. Але навіть цей не найвдаліший сезон дав чітко зрозуміти – цей хлопець топ. Бренфорд перед цим сезоном підписує новий 5-річний контракт з українцем і переводить повністю до основної команди. Далі була міжсезонка і кілька товарняків, а наприкінці серпня перший матч в основі. Знову в Кубку Ліги проти Ньюпорт Сіті. Ну а минулотижневий переможний перформанс Ярмолюка за молодіжку у матчі з Англією остаточно переконав тренера Бренфорда Томаса Франка, що Ярмолюк готовий до дебюту в АПЛ. Ось така красива історія. А тепер мерщі в коментарі. Як вважаєте, чи зможе Єгор стати українською суперзіркою рівня Мудрика та Зінченка? Пишіть свої думки у коментах.